Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про підсумки чергової сесії міської ради Дніпра. З нами секретар міської ради Олександр Санжара. Олександр Санжара, секретар Дніпровської міської ради, освіта, Академія митної служби України. За фахом юрист. Професійну діяльність починав як помічник адвоката Бориса Філатова. У 2015 році обраний депутатом Дніпровської міської ради. Тоді ж був призначений виконувачем обов'язків заступника міського голови Дніпра. З 2017 року секретар міськради Дніпра. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, велоспорт, конструктор Лего. Олександр Санч, радий вітати вас в нашій студії. Власне, перше питання. Борис Філатов відкрив сесію, ви її вели, тобто спілкувалися з депутатами, з депутатським корпусом. Який загальний настрій у народних обранців, взагалі веселі, сумні? Доброго дня. Ну, починається по факту передвиборча кампанія, тому всі намагаються поговорити, але більшість депутатів все ж таки працюють конструктивно. Ті питання, які вже обговорені попередньо на комісіях, попередньо на погоджувальній раді, ніхто повторно не обговорював. Блокування роботи практично не було. Було кілька таких гострих питань, які все ж таки обговорювались. Ну, але можна сказати, що ситуація з самопіаром зараз є дуже позитивною, тому що його досить мало. От я, до речі, звернув увагу і хотів додатково запитати. Зазвичай, от я пам'ятаю минулі сесії, які влітку проходили і навесні, піару було більше. От це моє особисте враження. Передвиборча кампанія де-факто вже стартувала, кілька днів лишилося до офіційного старту. Чому, з вашої точки зору, не виступали з якимись такими суперполітичними виступами, що президент там не такий, чи там міський голова не такий, чи ви не такий? От чому так? Ну, напевно, перш за все, тому що вибори відбуваються в місті, і місцева громада обирає саме тих людей, яким вона буде довіряти владу в місті. Тобто ми не кажемо про державу, ми не кажемо про область, ми кажемо саме про місцеві вибори. І на місцевих виборах більше люди відходять від якихось таких серйозних політичних гасел і серйозних політичних амбіцій і більше показують роботу на місцях. Тобто якийсь під'їзд, якась спортивна площадка, тобто конкретика і відсутність якихось серйозних замахів. Так, давайте тоді про конкретику, тобто про ті рішення, які, власне, розглядали сьогодні в ході сесії міської ради. Ну, перше, чи є якісь зміни соціальні, я маю на увазі, зниження фінансування соціальних програм у бюджеті міста? Ні, в сьогоднішньому бюджеті не було передбачено жодних знижень соціальних наших програм. Бюджет в основному – це фінансування тих робіт, які відбуваються, тобто це і дороги, і благоустрій, і озеленення. Тобто всі роботи, які робляться в місті, вони фінансуються на підставі рішень міської ради. Ну, відповідно, сьогодні, знову ж таки, міська рада перерозподіляла певні кошти і давала кошти на фінансування певних інфраструктурних робіт. Тобто складності немає, навіть незважаючи там на урізання бюджету, я не знаю, на другу хвилю, яку ми вже так відчуваємо потроху. Складності, звичайно, є, і, звичайно, практично всі департаменти мають запит набагато більший, ніж це дозволяють кошти. Ну, але ми розуміємо, що до сесії всі розуміють, скільки коштів можуть отримати ті чи інші структурні підрозділи. Угу. Наступне питання. Прийнято сьогодні таку нову програму з формування іміджу міста. Що це за програма? Що до цього іміджу міста ніхто не займався чи як? Ні, це просто оновлення програми. Ця програма передбачає спілкування міської влади з городянами. Вона вже існує, зараз вона оновлюється. Це мається на увазі, що через засоби масової інформації
через інтернет-портали. Міська влада спілкується з городянами, тому що є постійна потреба в тому, щоб дізнаватися якісь новини з міста. Ну, ми бачимо, що от коли ми їдемо там на роботі і слухаємо радіо, ми можемо почути там певну інформацію про місто на певних радіоканалах. Це досить класно, тому що ти розумієш, що в місті відбувається. Ну, найбільш, мабуть, таке гостре питання, яке сьогодні розглядалось, це питання парковок, вартості на паркування в місті Дніпрі. 28 серпня, декілька днів тому, було прийнято рішення виконком міськради про те, що встановлена ціна – це майже на всіх парковках 15 гривень. Ну, в принципі, і до цього було 15 гривень. Так, так. От чому за кілька днів після прийняття рішення виконкому міська рада вирішила його скасувати? Є кілька причин. Перша причина – зараз є звітні зустрічі міського голови, які він проводить на місцях. І досить багато жителів зверталися з проханням перший раз не штрафувати за порушення правил паркування, ну, оскільки перший раз просили робити попередження. І міський голова попросив внести обов'язково це в рішення міської ради. Це перше. А по-друге, просто є величезний суспільний запит на зниження ціни на паркування і вирішили знизити ціну на паркування до 10 гривень. Технічно виконком це не міг зробити, тому що виконком він базується на тих документах, які подаються. Тобто є чіткий розрахунок, передбачений українським законодавством, і на підставі цього розрахунку приймається ціна паркування. Однак сесія не позбавлена права скасовувати рішення виконкому і, наприклад, знижати цю ціну. Тому пішли через такий механізм і знизили ціну на паркування до 10 гривень. Я хотів уточнити, ви сказали, перший раз не будуть штрафувати, тобто будуть друге, третє і так далі. А як це буде фіксуватись? Це якось буде відображено в якійсь базі, що паркувальник там другий раз оштрафував, тобто чи це правоохоронні органи у нас? Ні, це наша інспекція з паркування, і, звичайно, вони будуть робити помітку в базі, вони будуть давати таку пам'ятку, яку класти під лобове скло, на лобове скло під підвірник, про те, що порушено правила дорожнього руху стосовно там в сфері паркування. І, відповідно, є попередження. І людина вже розуміє, що от я приїхав в центр, я там якось запаркувався, і от я бачу, що в мене є порушення. Звичайно, це не буде стосуватися грубих порушень. Наприклад, хтось припаркувався на трамвайній колії, хтось припаркувався на виїзді з подвір'я, хтось припаркувався так, що тролейбус не може його об'їхати, тому що йому не вистачає довжини штанг. В цьому випадку будуть і далі приїжджати евакуатори, евакуйовувати для того, щоб міські транспорт міг нормально рухатись, автомобілі могли інші нормально рухатись, особливо коли трамваї зупиняються через те, що на трамвайній колії хтось припаркований, це взагалі жахливо, тому що тисячі городян мають іти пішки через одну людину, яка запаркувалася на рельсах. Тобто власник автомобіля не має себе ставити вище, ніж люди, які їдуть в громадському транспорті. Ви сказали, що встановлена ціна 10 гривень. Це на всі парковки муніципальні, приватні і таке інше по місту. Так, це денне паркування, 10 гривень загалом. А це багато чи мало в реаліях міста? Оскільки, ну, я, скажімо, знаю, в Харкові це 5 гривень. В реаліях міста це мало, тому що є певні місця, які користуються величезним попитом, і там можна регулювати тільки ціною. Ми розуміємо, що на цей час, ну, фактично тяжко поставити ціну більше, хоча, знову ж таки, міська земля – це обмежений ресурс. І порядок користування цим обмеженим ресурсом може вирішуватись лише через фінансову сторону. Тобто, коли ми ставимо вищу ціну, то, відповідно, звільняються парковочні місця. Ми бачимо, що зараз в центрі можна набагато легше припаркуватися, ніж, наприклад, 2 роки тому. Тобто завжди є вільні місця на парковках. Знову ж таки, коли ми йдемо просто по вулицям, можемо з одного боку бачити купу-купу припаркованих машин, з іншого боку, де є платне паркування, там завжди є вільні місця. Тобто є позитивні зміни, що можна приїхати, бачити, що є вільне місце, стати і запаркуватись. Раніше навіть мені, коли я там намагався в центрі стати, доводилось там по 3-4 рази їздити навколо одного того самого кварталу, щоб можна було десь поставити свою машину. Ну, 10 гривень, я так
розумію, це певний такий перехідний період. На сесії лунали заклики на цей переходний період. Я так розумію, там виконком знову буде вирішувати якось це питання. Пропонували встановити ціну нуль. Тобто зовсім не брати гроші за паркування. Чому не можна було цього зробити? Ну, давайте зрозуміємо, що ціна нуль – це означає в центрі міста транспортний колапс. Тобто всі, хто може приїхати на автомобілі, приїдуть на автомобілі. Міський транспорт, він взагалі буде непотрібний, тому що, по-перше, буде ходити набагато повільніше, тому що буде величезні затори. А по-друге, неможливо буде проїхати. А по-третє, наповнення міського бюджету, і за цей рахунок реалізується багато міських програм. Сьогодні на сесії говорили, що приблизно 32 мільйони гривень отримує міський бюджет на рік, тобто воно впало з 32 мільйонів до нуля. Тобто, взагалі, безкоштовно якісь речі, вони не є правильними. Тому що, якщо ми кажемо, що паркування безкоштовне, тобто людина, яка їде на машині, приїжджає, безкоштовно паркується. Чому тоді людина, яка їде на автобусі, має платити гроші? Так? Uh-huh. За такою логікою, чому хтось має платити податки? Ну, тобто, ми розуміємо, що далеко є певні... можемо зайти. Так, ми можемо далеко зайти. Тобто, чому ми робимо одним людям перевагу? Тобто людям, які мають машину, а це не самі бідні люди. І іншим людям, які не мають машину, які рухаються в міському комунальному транспорті, в електротранспорті, на маршрутному транспорті. Тобто їм неможливо буде проїхати по центру через постійні затори, через постійну перенавантаженість центру автомобілями, тому що і при цьому вони будуть платити за міський транспорт. Це неправильна концепція. У всьому світі концепція регулює кількість машин в центрі через ціну паркування. І, відповідно, де вища ціна, там менше заторів і там менше транспорту приїжджає в центр. Деколи навіть це регулюється не тільки фінансовими санкціями, але й, наприклад, часом. Тобто в центрі Праги неможливо запаркуватися в певних місцях більше, ніж на 2 години. Тобто скільки б ти не заплатив, але більше, ніж 2 години ти не можеш стояти. Ти маєш звідти виїхати і перепаркуватися. Зрозуміло, так? А в нас ще до такого не дійшло. В нас лише є фінансові інструменти, але вони потрібні. Вони потрібні для того, щоб... могли нормально пересуватися всі. Тому що центр міста, він має бути для городян, а не для декількох власників машин. Тобто 100 власників машин можуть заставити центр міста таким чином, що буде не ходити незручно, а приблизно там десяткам тисяч городян. І знову ж таки, невірно припаркована машина, вона мішає пішоходам, вона мішає людям з колясками, вона мішає комунальному транспорту, вона мішає пожежним службам. Тобто всі ці машини, які заважають нормальному пересуванню і електротранспорту, і городянам, ну, вони мають зрозуміти, що користування міською землею не є безкоштовним. І воно дійсно не є безкоштовним. Кожен метр міської землі має якусь вартість. І місто витрачає кошти на те, щоб зробити благоустрій цього метру землі. Так, до речі, от ви сказали, що 10 гривень за годину, з вашої точки зору, це мало. Оптимальна ціна? Ні-ні. Оптимальна ціна має визначатися за... попитом на певну ділянку. Тобто ми розуміємо, що є десь, от була ціна 15 гривень, і там все рівно було напарковано машин так, що неможливо стати. А десь була ціна 10 гривень, і там було абсолютно вільно. На жаль, сьогоднішнє законодавство не дозволяє робити так звану плаваючу ціну. Тобто, наприклад, там займається кілька паркувальних місць, останнє паркувальне місце там коштує там в 3 рази дорожче, наприклад, так? І ти приїжджаєш, є останнє паркувальне місце, але це останнє паркувальне місце одразу там буде коштувати там не 15 гривень, наприклад, а 45 на годину. І людина приїде і буде розуміти, ага, треба поїхати. Ну, і так далі, і так далі. Тобто у всьому світі є і плаваючі ціни, світова практика це знає, і є регулювання по годинам, тобто, наприклад, в певні години набагато дорожче паркуватися. А в нас, на жаль, законодавство не дає таких інструментів, і, звичайно, є такі місця завантажені в місті, де можна робити і 100 гривень на годину, і там люди все рівно будуть ставати, тому що от немає інших можливостей запаркуватися. Але знову ж таки, чим вища ціна, тим більше є стимулу
поставити машину десь на так званій перехоплюючій стоянці і пройтись пішечки. Тому що якщо, наприклад, в одному місті, де ми розуміємо, що не може вміститись багато машин, наприклад, буде ціна там 100 гривень, ну я мрію, звичайно, такого зараз неможливо зробити, а в іншому місці буде ціна 5 гривень, і вони там одне від одного там знаходяться за 300 метрів. І ми розуміємо, що там є парковка, на якій можна запаркуватися, великий паркувальний простір. І, звичайно, людина за такі гроші пройдеться трішечки. Знову ж таки, в великих містах європейських, ну, самий простий приклад – Дубровник. В самому центрі паркування коштує 11 євро за годину, 300 метрів від центру – 2 євро за годину. І ти два рази подумаєш, 10 разів подумаєш перед тим, як поїхати в самий центр. Олександр Олександрович, щоб підсумувати цей блок, оскільки ми і так багато, я думаю, говоримо на цю тему, а питань ще багато. От популярною парковкою є парковка біля міської ради. Тобто не двір міської ради, а перед самою будівлею. От скільки б ви так ціну, яку б поставили? Там зараз ціна абсолютно нормальна, вона завжди є вільні місця. Тобто 10-15 гривень для тієї парковки абсолютно нормально. Абсолютно нормально. Друге таке резонансне питання, яке, до речі, не обговорювалося так широко, скажімо, в рамках сесії, голосувалося блоком, це було фактично приєднання районних рад, у нас їх 8, до міської ради. От можете розказати більш докладно про це рішення, що це буде означати, чи означає, що кількість чиновників у міській раді виросте там, ну, не знаю, на декілька тисяч будуть збережені робочі місця там у цих 8 адміністративних будівлях? Давайте почнемо з іншого боку. Зараз нас в місті разом з районними радами приблизно 400 депутатів. На наступне скликання ми вже прийняли рішення, що не скликаються районні ради. Відповідно, у нас з 400 депутатів, це районних і міської ради, кількість депутатів впаде до 64. Це вже добре. Ми розуміємо, що кожна рада, вона генерує певні рішення, певні проекти, певні доручення. І для того, щоб обслуговувати раду, потрібен так званий апарат ради. Апарат ради саме готує ці рішення, вичитує, коректори, юристи і так далі, і так далі, і так далі. І ця робота так само буде повністю прибрана, тому що не буде існувати самих рад. Але є певні функції в виконкомів міських рад. Ну, наприклад, там, ведення квартирного обліку, не як саме просте, там робота там, з жителями там, району по певним напрямкам. І цю роботу неможливо зараз взяти і сказати, що все, цю роботу не потрібно проводити, тому що там на них є досить великий пласт. І районну раду потрібно вірно ліквідувати через правильний юридичний механізм. Тому ми утворюємо 8 адміністрацій. Вони мають статус департаменту міської ради, тобто, але вони будуть знаходитись по районам. І ці адміністрації стануть правонаступниками районних у місті рад і виконкомів районних у місті рад. І все, вони завершать роботу районних рад. Тобто самих депутатів не буде, а люди, які займаються безпосередньо роботою з людьми, соціальними питаннями, питаннями мобілізаційними, питаннями, ну, тобто всі питання, які зараз делеговані районним радам, вони будуть делеговані відповідно адміністраціям. Тобто ми не кажемо, що там кардинально впаде кількість чиновників, але кардинально впаде кількість депутатів. Да, але все-таки от районні ради, наче це такі будівлі, да, і вони досить масивні. Ну, якщо згадати, наприклад, Самарську районну раду, да, чи не планується якесь переселення цих чиновників? Там от не розглядалось поки що таке питання. Я розумію, поки що там створюється ліквідаційна комісія, все таке інше. Але от якщо пофантазувати, скажімо так. Я думаю, що це буде видно, коли вже вони почнуть працювати, які функції в них є, які можна прибрати. Як використовувати ті площі, що звільнилися. Я прошу помітити, що, наприклад, зараз в районних радах сидять, наприклад, частини центрів надання адмінпослуг, прописка. Тобто це ті функції, які додалися від міської ради буквально кілька років тому. Тобто є функції міграційної служби, ну, просто функції якісь, де людина може прийти, подати
якісь документи безпосередньо в своєму виконкомі, там, не рухаючись кудись далі. Багато соціальних питань так само закривається зараз в райвиконкомах. Ну і це буде робитися адміністраціями. Угу. Якщо знову ж таки підсумувати блок по чиновниках, от сьогодні знову було прийнято рішення міською радою про збільшення кількісного складу. Зокрема, це збільшення на 3 одиниці, на 3 штатні одиниці управління з питань охорони культурної спадщини, одна з питань охорони здоров'я населення. Чому знову ж таки виникла така потреба? Ну, я думаю, про охорону здоров'я не потрібно казати. Зараз в часи пандемії є реально великі проблеми. Охорона культурної спадщини, вона недавно утворена, вона почала працювати, ця наша структура. І з розвитком цієї структури, з розвитком об'єктів, які вони там намагаються охопити, вони попросили збільшення штатного свого розкладу. Ну і відповідно міська рада пішла на зустріч і збільшила для того, щоб більш ефективно управління по охороні культурної спадщини могло виконувати свої повноваження, свої функції. Так, ну я в тому числі у цій студії говорив з Надією Лиштвою, начальником управління, коли було ще 10, да, я так розумію, коли міський голова підпише, бо 13. Вона говорила, що з 10 людей працює 9. Тобто питання в тому, чи є, чи означає от на сьогодні 1896 у нас штатних одиниць у міській раді, чи означає, що у нас стільки ж рівно чиновників? Ну, в більшості випадків так. Тобто, знову ж таки, ви уявіть собі, приблизно 2000 чоловік. Це величезний, величезний такий механізм. Кожен день хтось іде з роботи, кожен день хтось приймається на роботу. Тобто, хтось виходить на пенсію, хтось виходить декретну відпустку, хтось приходить на декретне місце, хтось приходить після навчання. Ну, тобто в самій міській раді величезна кількість людей. Казати, що там от у Лиштви було 10 вакансій, 9 працювало, тобто одна вакансія була. Ми розуміємо, що коли вона почала просити 3, відповідно, в неї всі 10 вакансій вже були зайняті, і вона не розуміла, яким чином виконувати ту роботу, ті завдання, які перед нею ставляться, тим тією кількістю людей. Да, ну вона казала, що там, в принципі, це і бухгалтер, таке інше. Я так розумію, що 3 людини, які безпосередньо будуть займатися охороною культурної спадщини. Ну, подивимось. Так, ще одна програма прийнята у сфері зв'язку, телекомунікацій та електронних сервісів міської ради. У чому особливості? Це мається на увазі фінансування і сайтів, і програми «Безпечне місто», це розширення покриття камер, розширення інтернет-сервісів, які є, тому що, ну, знову ж таки, величезна інфраструктура, тобто є велика кількість камер, які спостерігають за порядком, є величезна кількість електронних сервісів, які між собою мають узгоджуватися. Ну і відповідно це все вимагає певного фінансування, тобто ми кажемо просто про фінансування певних програм. Угу. Також сьогодні були прийняті певні зміни у генеральний план міста. Що там за зміни, чому виникла необхідність? Технічні зміни, помітили певні помилки в попередньому рішенні, прийняли зміни. Угу. Тобто чисто технічне, там нічого мінятися, історичний ареал, таке інше не буде? Ні. Принципово, ви ж розумієте, для того, щоб прийняти генеральний план, потрібно отримати висновок державної експертизи про те, що це нормальний генеральний план. Відповідно, такий висновок був отриманий. І коли ми кажемо про прийняття змін, ну це просто технічні зміни в зв'язку з тим, що були виявлені певні, можливо, неточності в попередньому рішенні. Так, сьогодні депутати прийняли звернення до президента Володимира Зеленського, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради стосовно ФОПів. Ну от ми неодноразово чули позицію міського голови Бориса Філатова стосовно заяв, які направляються до центральних органів влади, що це чиста політика. Це чиста політика була чи як? Ні. Давайте розділяти. Тобто, наприклад, є там питання блокування Донбасу, та це є чиста політика. І от коли в нас було на обговоренні питання блокування Донбасу, то міський голова, якщо я не помиляюсь, накладав вето на зазначене рішення. Чи казав, що накладе вето. Я не пам'ятаю, як ми проголосували. Але коли ми кажемо про
механізми, які регулюють діяльність фізичних осіб-підприємців, особливо малого бізнесу. Ми розуміємо, що місто, основне наповнення міського бюджету відбувається за рахунок малого та середнього бізнесу. Тобто кожен підприємець – це є частинка міського бюджету. І чим складніші для них правила, тим складніше їм працювати, тим менше таких людей буде, тим менше отримує міський бюджет. Тобто коли ми захищаємо інтереси фізичних осіб-підприємців, коли ми захищаємо інтереси малого середнього бізнесу, ми захищаємо міський бюджет. Це не є політичні якісь програми, це є захист своїх інтересів, своїх виборців, своїх платників податків, своїх наповнювачів бюджету. Так, до речі, це не перше звернення, яке міська рада приймала і стосовно ФОПів. Да? Відповідно, направлялися в Кабмін, до парламенту, до президента. Яка реакція була, чи чує там центральна влада місцева? Попереднє звернення ми направили, але якоїсь такої глобальної реакції ми не побачили. Але, як кажуть, стукайте і вас почують, бо якщо не стукати, то не почують взагалі. І багато вже міських рад, на, скажімо так, за ініціативою команди SafeFOP прийняли певні рішення, і ми сьогодні стали там черговим містом в цьому рядку. І ми так само направили це звернення, щоб показати, що малий бізнес, він турбується певними обтяженнями, які йдуть стосовно них. Також окремим розділом винесено близько 20 об'єктів нерухомості на продаж, які належать місту. От це багато чи мало, чому така необхідність? Я вже казав, що місто не є самим ефективним власником, тобто є багато об'єктів, які могли б бути базою для малого бізнесу, базою для середнього бізнесу, там, де можуть бути розміщені якісь там перукарні, манікюрні салони, якась випічка. Ну, тобто, якісь об'єкти, де можна там продати каву, чи випити каву, чи ще щось, але вони в місті зараз є, і в більшості випадків місто їх отримало в якомусь такому страшному занедбаному стані, або вони вже дійшли до такого страшного занедбаного стану. Завдання міста – проводити малу приватизацію. Мала приватизація проводиться кожної сесії ми продаємо якісь об'єкти, або принаймні намагаємось продавати. Це не означає, що ми кожен раз от винесли рішення про те, що 20 об'єктів виставляються на аукціон, і вони пішли. Ні, в дійсності багато випадків, коли виставляється об'єкт на аукціон, і його ніхто не купує. Олександр Санович, буквально хвилина, 30 секунд навіть у нас лишається. Скільки ще раз будуть збиратися депутати цього скликання, чи не будете сумувати одне за одним? Звичайно, будемо сумувати один за одним, тому що за 5 років так трохи звикаєш. Ну, подивимось, хтось попаде, хтось не попаде, зараз загадувати складно. В цьому складі плануємо збиратися ще 23 вересня і так само приблизно там всередині жовтня. Ну і знову ж таки, міська рада буде планувати сесії, ну а хто вже на ті сесії буде приходити. Хто виграє, той і буде приходити. Буде планувати сесії, відповідно, і в листопаді, і в грудні, тому що потрібно приймати міський бюджет. Він починає прийматися лише з грудня місяця. І ми розуміємо, що ну, буде якийсь новий склад, він якимось чином буде голосувати за новий бюджет, чи не буде. Я нагадаю, минулого разу, Так, ми пам'ятаємо цю ситуацію, ці баталії, сподіваємось, цього року цього не буде. Хоча для журналістів це було б, напевно, навіть добре для картинки. Олександр Санович, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з секретарем міської ради Дніпра Олександром Санжаровим. На все добре.